Хмельничанка Ніна Попель розповідає, безкоштовно лікується в рекреаційному центрі «Берег надії». Каже, має проблеми зі здоров'ям. Лікар призначив перебування у соляній кімнаті. Цю процедуру проходить третій день поспіль. Кімната позитивно впливає. Дуже позитивно впливає, відпочиває. Ну, тут і музика приємна. Ми тут собі пошуткували, побули, подихали. Медична сестра Ольга Саволюк вмикає галогенератор. За її словами, апарат регулює концентрацію солі у повітрі. Перші процедури, каже Ольга Саволюк, тривають по 15 хвилин. Наступні дні пацієнт може перебувати у кімнаті 30 хвилин. Сама сіль, вона в основному, як таких особливих протипоказань немає, адже це йде очищення дихальної системи у зв'язку з тих людей, які є алергічні захворювання, які часто хворіють простудними захворюваннями, алергічними ринітами, синуситами. Ольга Саволюк каже, люди проходять лікування після обіду. У кімнаті одночасно можуть перебувати 5 пацієнтів. Заступник директора рекреаційного центру Вадим Панчішку розповідає, кімната запрацювала 4 січня. Її площа 17 квадратних метрів, стіни та стеля викладені блоками кам'яної солі та кристалами. Підлога всипана м'якою сіллю, яку, за словами Вадима Панчішко, привезли з Луцька. 3 тонни солі м'якої та 3,5 тонни солі кам'яної. Сіль потрібно було приклеювати. Бачите, вона така от, її в принципі можна так щухувати. Також проводилися роботи по вентиляції, по опаленню, по протипожежні заходи також були якби включені, і освітлення. Перебування у соляній кімнаті безкоштовне для певних категорій населення, каже Вадим Панчішко. Члени АТО ОС, їхні сім'ї, тобто жінки, діти, це інваліди 1-3 групи, це діти з інвалідністю, особи похилого віку, це ті, яких дохід не дорівнює більше, ніж 1,5 прожиткових мінімумів. Проєкт такої кімнати виграв у громадських ініціативах, розповідає заступник голови правління Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану Ігор Зозуля. За його словами, кімнату побудували за гроші з міського бюджету. Це 199 тисяч 280 гривень та кошти спілки. Ми зібрали як благодійні внески, хлопці допомагали, 40 тисяч гривень по цьому мікропроєкту, так воно було і передбачено, як внесок від громадської організації. Кожного року фінансуються ті проекти, які відповідають пріоритетному напрямку. Пріоритетний напрямок, в свою чергу, визначає комісія. Фінансуватися можуть проекти громадських організацій, благодійних фондів, інших неприбуткових організацій. Не фінансуються проекти політичних партій, бюджетних установ, комунальних підприємств. Як розповіла заступниця начальника управління економіки Хмельницької міської ради Тетяна Пшидзял, наступний конкурс проєктів цьогоріч планують оголосити в березні. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.